вступна кампанія у Мукачівському кооперативному торговельно-економічному коледжі цього року розпочалася 1 липня і для абітурієнтів, які вступили на базі 9 класів, тривала до 13 липня. Для вступників, які подавали документи на базі повної загальної середньої освіти, вступна кампанія тривала трошечки довше і закінчилася на денну форму 22 липня і на заочну форму закінчилася, власне, тільки вчора. Але іще продовжується прийом документів від тих абітурієнтів, які вступають на заочну форму навчання, або маючи вже диплом молодшого спеціаліста, або кваліфікованого робітника, або за іншою спеціальністю. Цього року МКТЕК отримав ліцензію на підготовку за освітнім ступенем бакалавр за спеціальністю підприємництво, торгівля та біржова діяльність. Це логічно, тому що основний профіль нашого коледжу – це і є саме підготовка фахівців для підприємців, для торгівлі, ну, взагалі для таких самих-самих тих, хто бажає стати першим, саме підприємцями. У коледжі радіють, адже вже мають повний набір на бакалавраті. Повний набір. Ми отримали ліцензію, здійснили свій перший набір і вже навіть сьогодні затвердили в міністерстві наказ про їх зарахування. Так що перших 20 бакалаврів маємо і сподіваємося, що надалі буде так само. Варто нагадати, МКТЕК пропонує абітурієнтам навчання за наступними спеціальностями. 0,76 – підприємництво, торгівля та біржова діяльність, 0,71 – облік і оподаткування, 0,72 – фінанси, банківська справа та страхування і 241 – готельно-ресторанна справа.